який ще днями продовжив контракт із столичним клубом. Буде старатися тримати повний порядок на футбольному полі. Перший удар. Ісмаїлі, програма Шкадар. Дуже і дуже невпевнений початок. Удар у виконанні. А друге в сьогоднішньому матчі грає не чітко з м'ячем. Помиляється в роботі із м'ячем. І це ледь не використовують суперники. Ісмаїлі перехоплює м'яч у Кенджора. Ісмаїлі, удар, поворот! Здавалось, не точна передача Ракіцького. Здавалось, все під контролем у Кенджора, який отримує передачу від Кадара. Але Ісмаїлі у футболістів Динамо. Прекрасна можливість для розвитку атаки, але техніка підводить. Відповідь Динамо. Бісєдін пробуває по воротах лівою. Шапаренко. Шапаренко з м'ячем набирає швидкість. Справа вільниця Анков. Шапаренко, Шапаренко бере гру на себе. Удар Шапаренка. Хороша передача на Тайсона. Кінджора зустрічає Тайсона. Тайсон додає проникаючий пас на Степаненка. Простріл! Бойко забирає! Несподівано для динамівців Тарас Степаненко на хорошій швидкості включився із глибини. Подивіться, як же здорово він знайшов цю зону. Виконує прострільну передачу, очевидно. Бойко читає простріл, але Степаненко виконує простріл. Міштрика підбирає Фред. Марлос пасує на Фреда. Переводить швидко на правий фланг, а там Богдан Будко. Величезна вільна зона перед ним. Богдан різає кут, ходить штрафний майданчик. Будко, простріл! Факунто Феррейра відкриває рахунок у цьому матчі! Дивимося, чи в виконанні Фреда. А де ж Піваріч? І Богдан Будко. Прекрасний простріл, а Факунто такі моменти, ми знаємо, прекрасно лускає, як горішки. Він на дальній стійці, він в підкаті дістає цей м'яч. І замикає хорошу прострільну передачу, хорошої якості прострільна передача від Богдана Будка з хорошою силою, з хорошою точністю. Не зуміли перервати цей пас ні Бойко, ні Бурда. І Факундо Феррейра відкриває рахунок у цьому поєдинку. Найкращий бомбардир Шахтаря в сезоні. Сьогодні підтверджує своє реноме. 1-0, Шахтар виходить вперед. Динамівці вже своїм розташуванням на футбольному полі. Немає офсайду зараз. Бісєдін! Бісєдін стартував майданчик Шахтаря. Бісєдін! Андрій П'ятов виручає. Але Бісєдіну уникнути положення поза грою. Хоча не тільки Ісмаїль. Навіть по відношенню до Ярослава Ракіцького момент передачі Артем Бісєдін не був в офсайді. Ісмаїлі був глибше. Це був поки що штрафний у Шахтаря. Ракіцький пробиває по воротах! Бойко пропускає цей м'яч! Зрозуміло, у протихід Денису пішов м'яч. Почав зміщувати за стінку голкіпер Динамо. А Ракіцький пробив так, що вийшов удар у протихід Денису Бойку. Той з усіх сил старався, бодай, ногою вибити цей м'яч. З усіх сил старався зреагувати, але не зумів. Ярослав Ракіцький доводить рахунок до 2-0 на користь Шахтаря, підіймаючи на рівні ноги. Динамо в атаці. Вербіч. Удар по воротах. П'ято. Проходить повз Кривцова. Вербіч пробиває лівою ногою. Гармаш. Подача в виконанні Дениса. Небезпечний момент. Циганко у темпі. А у складі Шахтаря заміна тим часом. Ларі Кайоде. Нігерійський новачок. Шахтаря, футболіст, який взимку приїхав на правах оренди, належачи Манчестер Сіті, міняє Факундо Феррейру. Марлос подає. Висока подача, удар по воротах. Перспектив пасу вперед не знайшов. Вирішив м'яч притримати. Зіграв назад.